Вони ще пам'ятають той час, коли, щоб зателефонувати, потрібно було йти на телефонну станцію. А сьогодні вільно спілкуються по відеозв'язку. Студенти університету третього віку не бояться складностей та не відстають від трендів. Освоюють нові гаджети, соцмережі і навіть блогерство. Нам треба йти в ногу з сучасністю, і тому ми намагаємось. Пані Галина вже не уявляє свого життя без смартфону. Активно спілкується, дізнається останні новини, розважається та навіть веде власний блог. Каже, на заняття ходить із задоволенням, бо відчуває потребу в цих знаннях. Час зараз такий. Потрібно бути у вирі подій. Щоб знати, бути в курсі событий, от навіть коли було бомбардування, мені прийшлось виходити на суцільний общий коридор. І я читала от 5 минут назад, 10 минут назад, де, що, як. Це в Фейсбуці, в Вайбері, в Телеграмі. Все нові замітки. Оце нам теж дуже треба. Курс з вивчення смартфону має два рівні складності. Зараз золоті студенти на першому. Вивчають ази користування, соціальні мережі, пошту, функції відео та фотозйомки. Приписочки, настройки. І там у вас, шукайте, є дані та пам'ять. Натискаємо. Зверху є у нас «Использування пам'яті». Ми проходимо чистку телефона, вивчаємо, скільки кілобайтів або гігабайтів займає той або інший додаток, то вчимося їх видаляти або встановлювати. Це четвертий урок. Минулого разу ми вивчали, як шукати в Гуглі, як роботи з поштою та інше все, що касається інтернету. Це 5 занять по користуванню з андроїдом, де ми вчимося від включення до повної чистки та таке інше. Студентка каже, викладачка у неї завзяті. Завжди хочуть дійти до суті, ставлять багато питань, навчаються з азартом. Уроки нам сподобаються, ми пізнаємо для себе дуже багато нового. Корисного, так. Так що все нормально. Курс з вивчення смартфону найпопулярніший, кажуть, в університеті третього віку. Від початку року було сформовано близько 118 груп саме з вивчення смартфонів, які пройшли більше тисячі наших учасників. Є два рівні складності, перший та другий рівень складності за вивченням, тобто людина може повністю опанувати всі якісь необхідні собі навички в користуванні смартфону. Це і соціальні мережі, і інтернет-банкінг, і просто звичайне просте зрозуміле користування смартфоном для людей літнього віку. Записатися на навчання можуть усі бажаючі. Жінки з 55 років, чоловіки – з 60. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».